Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям. І я пам'ятаю це. Сім мільярдів згинули в останній війні. Лише 50 тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні, мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше. Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився ще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Ох!
Дивіться! Страшно когось шмат! Альоша, відрізаємо зразу! Каміри, князю, допоможіть йому! Тримайся, друже! Уважай лише Повертається! Увага всі! Вийшовся! Герой! А чому дивно, начальнику? Ніч на станції. Та лікарів я попередив. Зрозумів, відчиняй! Вперед! Через площу. Даміра, як гадаєш? Полковник у курсі, чим Артем тут займається? А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут. Агов, ану відчепіться від нього. Я сам убив зрога. Облиш, Дамір, нехай вчиться захищатися. Метро слабакам не вижити. Охорона, підйом! Тримайся, Тьомо. Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові. Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми. Полковнику. Привіт, Садочку. Ніяк ти не заспокоїшся. Вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав. Про себе не думай, що нехай. Твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії. Але про неї ти думав. Вона ж тебе, Бовдора, кохає. Тату, не треба. Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити. Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось. Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але... Люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її згори радіоактивною. Несправедливо, вас не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте? Молодці, все ж таки спартанці. Артема виручив. Так, молодці. Здоровило такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив. Я теж. От лише на поверхню занадто часто ходять. Ризикують. Ну, а що їм лишається? Служба така. Служба службою. А якщо вони й надалі ходитимуть,
А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею? Дядько Артема, а я вам вірю. Там не пішли. Ви візьміть мене з собою, будь ласка, коли знайдете, де це. 10 років? Вже зараз немає чим шити. Про препарати й не кажу. Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається. Так, поки що щастить, переливанням укотре відбувся. Але ж решта не такі щасливчики. А якщо спартанці зляжуть, що тоді? Аню, я вже 100 разів казав, негайно повертайся у кот. Я пішла зорою і сама. От тому вони на гори ходять. Артем? Бачать, що тут внизу. Ході! Артем, набримо! Та й нас усе менше. Якби хлопці все більше. Ти вже усе більше. Більше. Небезпечніші, хитріші. Припини. Це ти припини. У поясі на вас чекає квартира з усіма виходами. Лисим, який ви намагаєтесь розуміти. Що означає намагаємось? Я що? Те й означає. І взагалі, годі думати лише про себе. Хоча, звісно, хто знає. Може, вони навіть 6 карт зараз бракує досвідчених дітей. Шукаю тепер по них сміли. З вашим досвідом повинні навчати новобратів. Ви можете врятувати безліч життів. Ти вже не врятуєш, розсудиш, можна. Що ти на них звертися може? Стільки років минуло. Так, допомогти можна. Без Артема я ні за що не повернуся. А він? Це божевілля. Це божевілля так багато часу проводити на поверхні. Загорнутися у простирадло. Так, я не хочу, щоб мій чоловік зумерів від радіації. Не хочу. Я його ненавиджу за те, що він сам себе вбиває щодня. Але вони намагаються. Але ти сам мислиш, на секунду. Якщо не води, що він прав. Що, як Артем справді чув сигнал? Ти зможеш собі пробачити, якщо ми змарнуємо цей шанс? Шанс повернутися до справжнього життя. Ростити дітей під променями сонця. Справжнього сонця, тату. Я не знаю. Дочекаємось Артема і ще раз спокійно все обговоримо. Та навіть якщо він і чув якийсь сигнал, це не обов'язково означає щось хороше. Поговоримо про це пізніше. Тут забагато. Гаразд. О, які люди! Артеме, здоровий як бувай! Нежу посуд! Ох, і наполовину ти насправ! Як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрюхо! Ну зараз бастуємо до доньки! Пардон, розійдись! Артемичу! Ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть! Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі! Ну, Льох, ну ти як завжди? Та годі вам! Дайте хлопцеві спокій! З поверненням раку! Хай, Артеме! Ну, годі, все! Розійшлися! Даю вам 2 години на все про все! Ну, зараз вольнемо! Ура! Ура! Якраз із собою! Ура! Починається. Тільки прізне, як минулого разу. Стримайся, Артеме! Ну що? Знову тиша? Особисто я Артема тут чую, лише одне, як дозиметр клацає. Так, і ще ці, оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артем, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер. Загулялися ми. Час фільтр міняти. Ворушися. Нам зайві рентгени ні до чого.
батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій ганзою зоні? Ти тут усі руїни вже облазив? Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша ППО в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що врешті світ опиниться? Тож тут, на горі, життя немає. Метро – наш єдиний дім. Все ж таки повернеться в орден. Переїдемо в поліс. Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми? Квартира! З власною кухнею і душем. Тут краще по одному, щоб не завалилося. Тепер ти. Фух, найгірше, мабуть, позаду. Чорт, чув? Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас. Не змогну. Чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний, тварюки ті ж самі, що й усюди. Всі. От і знає. То що, важливо їх спортивні спортанці, чи зачекаємо доки пробіжать? Чекаємо.
вже усі. Можна йти. Добре, що не помітили. Чи маленька зграя була? Може, тому зону його оголосили заборонено? Ну, якщо тут зграї такі великі. Гайте через міст, щоб залізницю не обходити. Бо тут і так до метро далеко. Чорт, високо. Слухай, Артема, закинь мене нагору. Чорт! Тепер ти! З'ясували б спершу. Виродки. Там, стоп, Артеме, дяка Богу, це не орден. Ганзівці, вилупки. Ох, і вигляд у тебе. Та пусте, батько їм покаже. Дочко, а що у вас тут в Москві ваші коїться? Тобто у вас тут в Москві? Можна подумати, ви не звідси. Та ж не тутешніми. Село наше кілометрів за 200 звідсіля. Яке село? Ви не з Москви? Село як село. Прийшли до Москви по його батька. Він уже рік як з мужиками сюди подався. І ані чутки, ні звістки. А тутки нас оціво схопили. Там що, є життя? А чого йому не бути? Не всюди, звісно. Гиблих місць повно, та й нечисті розвелось. Однак живемо помаленьку. Артеме, ти був правий. Там справді люди живуть. Ми не знали. Думали, лише ми врятувалися. Господи! Ми тепер всьому метро розповімо! Бабка й пацан на вихід! Гей, я не зрозуміла! Ви ж нас бозна куди завезли? Зорієнтуються! Проти гази хоч поверніть! Проти гази не задовляйте! Артема! Ні! Артема! Артема! Артема!
Ага, так і знав, що стражі прорвуться. Хана робить нічка. Тримай вихід на вусті. Раптом, що полізеш, валяй. Треба групу послати, вихід заблокувати. Ну і прибрати, що залишилося. Увага! Вімкнення поворотного кола. Якщо не заткнешся, полетиш у котлован. Коротше, якщо вийдеш, отже отямився. І що більше жодних. Погірше буде, отямився. Не люди. Як же так? Що ж робити? О! Тварюка, мабуть. Страж. Людина? А як ви? Господи, то це вона про вас кричала? Живий! Ви по неї? Так. Фух. Я допоможу. Хоч якась з мене користь. Так, дівчину відвели на допит до начальника бази. До парадного входу провести не зможу. Охоронців купа, але в обхід, може, й вдасться. Ходімо. І тільки не поспішайте. Помітять, і кінець нам обом. Стоп. Вам на світло краще не виходити. Зробімо ось, як ви відключите щиток освітлення, а я тим часом відверну їхню увагу. Відключайте світло. О, Єрма! Що, розкаєш? Що тут дісакується? Знову автомат вибило, бляха. В генераторній, мабуть, не доремонтували, товаришу сержант. Пригніться, і ані звуку. Який ти Єрмак. Тримайтеся стіни. Отже, кумекаєш, виправляєшся. Єрмаку, це ти? Що ти там бурмочив? Годину, допоможи пару. Точно, жемчу! Давай, давай, у тебе руки точно не зупи. Стійте! Доведеться вам його вирубити, зумієте? Тільки тихенько.
Що ти там бубониш, га? Бригадире, я одразилася, Семена Михайловичу, щоб не забути. Склеру. Ей, Єрмаку, час тобі на звалище. Старість не рать. Вкніть лампу. Так, ходімо. Стривайте, стривайте. Стійте. Отже ж, просто сюди дивиться, а нам у ті двері треба. Спробуйте відволікти його. Онде сміття всяке. Киньте поряд, може спрацює. Чудово. Тепер кидайте. Сподіваюся, шум його відволіче. Чудово. Ходімо швидше. Проходьте швидше. Щастиво. Триває, а ви, наче малі діти! Тривога! Скоро вся охорона тут буде. Чорт! Не стріляйте! Тьома! Я з ним! З вами! Тікати треба! Ваше, воно разом лежало, я й смикнув. Тікаємо, доки вони не отямились. Охорона! Треба пробратися через двір у ті двері, звідки охорона вибігає. Швидше сюди! Ходімо. Повтік невідомих можна відкривати. Єрмак Андрій Іванович, машиніст паровика. Тікайте. Головне, прослизніть в ангар, а там Бог дасть, вивезу вас. Ми
мене. Вони знають уваги. Андрій Іванович, навіщо ви нам допомагаєте? У мене була... згодом розкажу. Сподіваюся. Бережіть себе. Тьомо, тут вороги. Підсади мене. Погано видно. Замеділь почалася. Тьомо, не забувай про датчик видимості. Якщо не мотюшишся, не лізеш на світло, помітити тебе складно. І індикатор не горить. І ліхтарик даремно не вмикай. Можуть помітити. Артеме, до тебе йдуть двоє. Спробую прикрити тебе згори. Точно щось є. Увага! В командному центрі сталася диверсія. Артеме, змінюю позицію.
Робочому персоналу пересування базою до особливого повідомлення заборонене. Ми всередині. Увага! Станція пригнічення відновлює роботу. Знімай протигаз. Тепер лишилося знайти Єрмака. Група А, доповідайте готовність. Що за хрінь така? Треба ремонтникам сказати. Група В, продовжуйте патрулювання двору і генераторної. Група А, перевірте зону вітряків. Втрачено зв'язок. Тепер, мабуть, ще тиждень тут сидіти. А я і так місяць на поверхні постачав. Хлоблюся всю. До лікаря треба. Ти сказав би, майор, тобі будуть переливання робити? Ага, переливання. Переливання офіцерам. А нам його жерти. То жири. Жири вже на морі.
Йома! Вони Єрмака схопили! Треба ближче підібратися. Якщо підберешся ближче, я їх відволічу, а ти діда витягнеш. Артеме, спробуй через яму. Тільки обережно. Єрмак під вартою? Так точно. Мишко за ним наглядає. Так, чув оце зараз? Чув, але що воно не знаю. Це я не поспішаю, чи я не знаю. Ох, відчуваю, зараз почнеться. Так точно.